Австрія слідом за США та Угорщиною виходить із глобального пакту Організації Об'єднаних Націй про міграцію. Про це заявив канцлер країни Себастьян Курц. Рішення мають ухвалити уже сьогодні на засіданні уряду. На думку австрійської влади, у договорі є багато невдалих пунктів. За словами канцлера, пакт стирає відмінності між законною та незаконною міграцією. До того ж, Курц хоче, щоб Австрія самостійно визначала свою міграційну політику.